Псалом 4. Переклад Івана Огієнка. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене роби у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся, та не грішіть. На ложах своїх розмишляйте у ваших серцях, та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Переможного миру вам!